Уявлення давніх людей про землю та Всесвіт. Тривалий час люди володіли дуже обмеженими знаннями про форму землі. Уважалося, що земля плоска і тримається на спинах гігантських тварин, а сонце їздить по небу на вогняній колісниці. Наші предки не могли пояснити, чому відбуваються зміни дня і ночі, піроку, різні природні явища. Тому вони складали легенди і міфи про богів і героїв, у яких намагалися все незрозуміле пояснити проявами їхньої могутньої сили. У них просили захисту від стихій, їхніми іменами називали зірки і созір'я. Однак люди помічали, що сонце світить яскравіше ніж місяць, що протягом дня світило рухається завжди в одному й тому ж напрямку зі сходу на захід, і намагалися встановити, чому так відбувається. Через який час вони дізналися, що за зорями можна орієнтуватися під час подорожей, визначати настання піроку, початок земноробських робіт тощо. Навіть з'явилися вчені астрологи, які за розташуванням планети зірок намагалися передбачити не тільки явища природи, а й майбутнє людей. Багато вчених удавнину дотримувалися думки про те, що саме Земля є центром Всесвіту, що Сонце і місяць обертаються навколо нашої планети, але були й такі, які в цьому сумнівалися. Саме ці вчені тривалий час вивчали навколишній світ і зоряне небо, робили виміри, складні математичні обчислення, винаходили нові прилади, проводили досліди. Вони постійно шукали докази на підтвердження своїх здогадок про те, що Земля величезна куля, яка обертається навколо сонця, а не навпаки. Наприклад, ще у давній Греції вчений Арістотель помітив, що тінь від землі, яка падає на повний місяць під час затемнень, має круглу форму, як від кулі, і зробив висновок про те, що Земля кругла. У цей же час виникла наука про космос, астрономія. Вона вивчає походження, розвиток різних об'єктів Всесвіту, зірок, планет і їх супутників. Сузірів зоряних систем, туманностей і речовину, що заповнює простір між зорями і планетами. А коли вчений Галілео Галілей винайшов телескоп, астрономія вийшла на нові рівні дослідження космічних тіл. Минули тисячоліття, поки люди змогли перевірити значну частину своїх здогадок і припущень. Чим глибше вони досліджували Землю і інші небесні тіла, вивчали природу світла, тим достовірніші знання про планету і Всесвіт отримували.